вірус руського міра. І ми, як ніхто, відчуваємо цей вірус в Україні. Які характерні риси цього вірусу? Диктатура, колективізація і війна. Диктатура – це опозит до демократії. Як тільки слаба демократія, хто вилазить? Містер Путін. Він каже, бачите, в демократіях проблеми. А я, як єдиний лідер в своїй державі, авторитарний, здатний вирішувати проблеми. Тому ідіть під нашу парасольку. Слабкість демократії завжди провокує силу авторитарних і диктаторських режимів. Колективізація. Що таке колективізація? Це щось на кшталт радянської колективізації. Відсутність поваги до особистості. Людини, як суб'єкта, кожного з вас, не існує. Маса. Масою набагато легше управляти. А ще якщо для управління цією масою задіють фейки, ізоляцію, страх, всі попередні віруси, про які я вам сказав, людина перестає бути людиною, а перетворюється в якусь іншу субстанцію, яка діє тільки на підставі інстинктів. І війна. Саме це є ще один з елементів вірусу руського міра. Для того, щоб утримувати свою країну, треба обов'язково воювати з сусідами. Для того, щоб утримувати свою владу, треба розширювати цю владу на сусідні країни. Це те, що зробив Володимир Путін по відношенню до України, до Грузії. Це те, що робить Володимир Путін на інших театрах військових дій, як, наприклад, в Сирії. І так само це те, що робить Володимир Путін навіть ідеологічно. Ви бачили, який він відправив, здається, вчора чи сьогодні меседж? Він його постійно відправляє. Ми – єдиний народ. Володимир Володимирович, ну скільки раз можна об'яснять? Вже по-українськи говорили, по-російськи, по-англійськи. Я не знаю, які він там ще мови знає. Ну, щось і в КДБ німецьку, напевно, знає. Ми не єдиний народ. Ми знаходимося на єдиному континенті, але ми зовсім різні.